Всім привіт! Мене звати Аполінарія, можна просто Поліна. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну шкільну цікаву річ. Цією річчю користуються мільйони школярів та простих людей. Ця річ називається фарби. Фарби можуть бути різних кольорів та видів. Можуть бути синіх, рожевих, помаранчевих, голубих, синіх, жовтих, фіолетових та так далі кольорів. І можуть бути медові, гуаш та прості. Фарби для мене дуже хороша річ. Я ними користуюсь на уроці мистецтва та на гуртку малювання. Я навіть іноді можу зайти в якийсь любий магазин та взяти картину по номерам. Ось я намалювала картини по номерам. Я хочу вам показати мої зразки. Ось отаку картину я намалювала до Нового року. А ще є одна картина, яка мені дуже подобається. Це ось ця картина. Це моя сама перша картина. Вона мені дуже подобається, тому що вона дуже така величенька в розмірах. Та ще вона прям дуже-дуже акуратно, охайно обмальована. А позаду ви бачите ще не домальовану мою картину. Я вам зараз ближче її покажу. Ось оце вона. Це герб України із соняшниками. Це моя сама найвелика в розмірах картина, яку я ніяк не можу домалювати. Сьогодні я вам розповіла про таку річ шкільну – фарби. Дякую всім за увагу, всім до побачення, друзі.